Костянтин Нікітін та його дружина, які одразу після пожежі переселилися у гараж, до своєї квартири, що на другому поверсі, досі не повернулися. У ній не просохли стіни, немає електрики та газу, розповів чоловік журналістам Суспільного. Постіснілись, сім'я у них теж є, но... З початком осені переїхали до доньки. Вони потіснилися, надали нам місце. Інші, хто у гуртожитку по вулиці Сталеварі 8, хто у знайомих, хто у родичів. Кажуть, що вже набридло поневірятися. Хочеться додому, але поки все мокре, повертатися нікуди. Є й такі, які нікуди не переїхали, постраждали частково. У них є світло, якось пристосувалися. Дякуємо владі, що допомагає вивезти меблі, будівельні. Вальне сміття. Чекаємо, що депутати вирішать питання з виділенням 120 тисяч гривень на створення проєкту ремонту наших квартир та під'їздів. Щодня приходить до своєї квартири, що на останньому поверсі 4-го під'їзду, пенсіонерка Тетяна Петрівна. Чистить її від кіптяви, готує до ремонту. Журналістам Суспільного показує наслідки пожежі. Во время пожара загорілась пластикова. Під час пожежі згоріла пластикова система опалення. Ось у якому стані вона зараз. Тут був стояк, він повністю прогорів крізь перекриття до 4-го поверху. Тепер доведеться все це міняти. Коли – не знаю. Сподіваємося, що місто допоможе. Виділені міською владою 25 тисяч гривень отримала, але обсяг ремонту у квартирі завеликий для цієї суми, каже пенсіонерка. На що можна втратити ці 25 тисяч? На що можна витратити ці 25 тисяч гривень? У мене згоріла вся техніка – кондиціонер, мікрохвильова піч, вийшов з ладу телевізор, комп'ютер. Чи вистачить це грошей, щоб їх відремонтувати? І ремонт всієї квартири. Сподіваємося, що 10 вересня сесія відбудеться. Дуже прошу депутатів прийти і проголосувати за ці кошти, що необхідні для створення проєкту. А де ви зараз проживаєте? У мене дощ. Живуть в цьому ж домі, в 9-й квартирі. У мене донька живе в цьому ж будинку, у першому під'їзді, на нижньому поверсі. Там всюди грибок, стіни вологі. Але живу поки у доньки, хоча у неї троє дітей. На даху над оселею Тетяни Петрівни працюють будівельники. Зробили демонтаж зіпсованих вогнем покрівлі, перекриття і парапету. Вивезене будівельне сміття. Над першим, другим та третім під'їздами зробили тимчасове перекриття, аби захистити будинок від негоди. Капітальне перекриття даху розпочали з частини будинку з 5 поверхами, розповів виконавець робіт будівельної компанії «Анстрой Лімітед» Вадим Спиця. На 4-му під'їзді виконані, замінені нові балки перекриття, виконано бетонування перекриття і виконується відновлення парапету із цегли. Далі буде будуватися дах. Яким чином? Буде відбуватися так, як воно було у першому вигляді. Так, тому що ми не маємо змоги змінювати концепцію даху. Будівельні роботи на даху тривають за графіком. Завершити їх планують до початку опалювального сезону, каже Вадим Спиця. Роботи производяться. Робота триває, людям надається допомога, а гроші, що виділили депутати дві сесії тому, ще є. Щодо жителів будинку, у 4 номерах хостелу на Сталеварі 8 сьогодні живуть 4 сім'ї, відселені з будинку після пожежі. Решта проживає у своїх родичів або друзів. Частина повернулася до своїх осель. Щодо електрики та газу, моя остання інформація, що у 4-му під'їзді з 1-го по 3-й поверхи світло вже надали. Нагадаємо, вночі з 2 на 3 серпня у Дніпровському районі Запоріжжя горів дах 4-поверхівки на вулиці Сержанта Медведєва, 7. Там тривав ремонт із залученням відкритого вогню. Пожежу гасили 60 рятувальників. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки». 27 родинам, які живуть за цією адресою, Запорізька міська рада виділила по 25 тисяч гривень матеріальної допомоги. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.